Вночі на Луганщині обстрілів позицій сил антитерористичної операції не було. В той же час бойовики двічі обстріляли наші підрозділи в Донецькому аеропорту, а також в районі населених пунктів Міус, Чернухіна та Никишина. За ніч втрат серед українських військовослужбовців немає. На півдні зони антитерористичної операції ситуація залишається динамічною. Бойовики продовжують обстрілювати наші позиції, зокрема в районі населеного пункту Черненка. Сили АТО завдають удари у відповідь, якщо у зоні ураження немає мирних мешканців. Это ж пулемет, да? Я посвечу, давай. Да, конечно, ночуем, потому что пост у нас круглосуточный, двухсменный. Поэтому здесь мы обстреливаем, здесь контролируемый сектор дороги, скажем так. Впереди аванпост, сзади форпост, аванпост. То есть там, если уже машина не выполнила или транспортное средство требования, отсюда открывается огонь на поражение. Ну охренеть, как тут уже холодно. Сейчас. Как это холодно? Благодаря волонтерам мы получили печки на солярке, которые без не коптят, то есть все нормально. Все раскопать, хотя есть нормативы по 5-30 в диаметре. А туда будет показать? Вчера уходили, поставили сей флаг. Просто-напросто пообещали, что на фронте две в двойном размере. Нет, даже в одном. Просто-напросто не разблокированы карточки. А есть некоторые ребята, у которых карточки так и не заведены. Ну, 3 месяца еще денег. Вот воюют ребята. Да, воюют ребята, где-то виртуальные деньги крутятся, а они вот так просто стоят, там семьи голодные. Да, представляю. Да, вот сейчас на посту стоят 2 бойца, у которых нет даже карточек. Я звонил сегодня на Шфину, он пообещал перезвонить, пока не перезвонил, полдня прошло. Из зоны АТО. Окей, спасибо. И вам, конечно. Короче, Березневальский район, село Калачево, батькам, потом жене, поселок Полигон, Николаевская область. И всем, кто меня знает, всем друзьям. Привет. Детдому номер 3. Да, и особенно прием. Здесь вообще никого нет, если разобраться. Иди на броню. Ми привезли бронежилети і шоломи кевларові для особового складу, який знаходиться на блокпосту. Також ми привезли дизельний агрегат для того, щоб вони могли забезпечитись. Це допомога від держави чи це волонтери? Що це? Бронежилети і каски – це держава. Ну і також дизельний агрегат – теж від держави. А завозити ніколи не можна. Знаємо, прямо тут. Каски будуть постарати. 20-40. З нагоди 70-річчя визволення України від фашистських загарбників у Центральному будинку офіцерів представники оборонного відомства та Міністерства соціальної політики вшанували пам'ять всіх, хто у буремні роки проливав кров за свій народ. У цей святковий день низько склоняємось перед вами, шановні ветерани, перед вашою звитягою, що наблизили світлий день визволення України від фашистських загарбників. Зичу вам міцного здоров'я, довголіття, вельми шановні наші визволителі. Переконаний, що нащадки ваших перемог зможуть дати гідну відсіч будь-якій агресії. Сьогодні народ вшановує вас, уславлених, героїчних та водночас трагічної епохи. Ми схиляємо голови перед мільйонами наших полеглих побратимів, усіх загиблих у тій страшній війні.
Пам'ять про них незгласна і священна для нас. На жаль, урочистість сьогоднішнього дня затмарена тим, що Україна, мабуть, вперше з часів Другої світової знову зіткнулася з реальною загрозою своєму існуванню. І дуже гірко стає від усвідомлення того, що цього разу окупантами є онуки тих, з ким вам, шановні фронтовики, довелося в одному окопі стояти на смерть 70 років тому. 13 ветеранів війни за особистий внесок у розвиток української держави. Активну життєву позицію та патріотичне виховання молоді нагородили годинниками від прем'єр-міністра України, а від Міністерства оборони – грамотами та подяками. Позавчора якраз було 72 роки трудового стажу. Продовжуємо роботи. І ті наші, хто сьогодні захищає землю там, на Востокі, а ми здесь сидячі, не менше стоїть задача ще раз сохранить нашу землю, которую і з другої сторони вже порабощають определенні ті сили, які хочуть цю лучшу землю Європи і світу прибрати к рукам. Поэтому все мы до единого, военные и гражданские, которые сейчас на пенсии, задача еще один раз – защитить эту землю. Василь Клюй – академік та професор з 72-річним трудовим стажем. У роки Великої Вітчизняної був підводником. Він із болем в очах згадує колишні втрати та з гіркотою говорить про нинішні події на сході України. Одна из важнейших задач, потому что это безопасность продовольственная нашей страны. И самое главное, чтобы сохранить ее для будущих поколений. Чтобы она осталась такой же, которой сегодня есть. Чтобы Украина была всегда, чтобы Украина будет навеки. И чтобы Украина всегда была образцом на этой земле. 92-річний ветеран Борис Лукін – єдиний у званні генерал-майора. І в цей святковий день він звертається до президентів України та Росії, аби ті зупинили кровопролиття на його рідній землі. Я прибув сюди на збори не для того, щоб подивитися на як-то на воєнних, а звернутися до вас, господин президент, щоб ви прийняли міри, захистили наших людей від тої агресії, яку провів нам Путін. Я звертаюся до Путіна. Владимир Владимирович, прекратите бойові дії, уберіть війська з нашої території і давайте сядемо за стол переговорів і всі питання вирішимо мирним путем. Тому що гибнуть не тільки український народ, але й російський народ гибне. Гибне молоде покоління українське. Не можна так відноситися до нас, з яким ми воювали разом. Ми ж віддали 30 мільйонів людських життів за цю нашу перемогу. 70 років прожили під чистим голубим небом, і от в канун замечательного праздника ви зробили такий, ну, неприємне вторження для нас. Ви, як Гітлер, напали на Совєтський Союз в 1941 році, так і ви вклинились в нашу Україну. Уберіть свої війська і уїдіть з нашої території. Оставте в покої наших граждан, потому что не высохли еще слезы на глазах наших матерей, которые оплакивают погибших. И сейчас нам приходится снова оплакивать гибель наших людей. Потом из 13 числа, а так с 1 августа. Нет сына. Дома же, что же, буду сидеть дома, сын будет это вот, а я буду дома сидеть смотреть телевизор. Как говорится, старый боевой сержант советской армии. Надо кого-то научить, подсказать. Ребята молодые все. Вот для этого я и здесь. Вернее, мы для этого. Питание нормально, одежда есть. Дай Бог, чтобы только было перемирие или мир. Да,
Витамин. Да-да. Спасибо. Вы что сегодня? Держитесь. Все, держись. Давай еще, наверное. Би їх дуже мало залишилось. В основному вся маса людей виїхала, залишилась тільки одиниця. Це які залишились старші люди, які їм просто нема куди поїхати. Вони приходять так само до нас, чи просять щось поїсти. Ми їм вже саме хліб, тушонку, все, що в нас є, ми з ними ділимося. Ну, хай вибачаю, що ми проживаємо на даний час в їхніх житлових будинках. Ну, як ви бачите, тут все розбито. Це робота не наших рук, це сепаратісти б'ють по нас. Ми тільки укриваємося, зберігаємо те, що залишилося. Тисячі військовослужбовців ціною власного життя захищають рідну землю на сході. А от у тилу є і слабкодухі. Вони забувають про офіцерську честь. В одній з частин 37-річний полковник вимагав 1000 гривень від солдата строкової служби. Юнак був змушений заплатити. Сотрудникам УБОП УМД України в Чернігівській області була получена оперативна інформація о том, что исполняющий обязанности командира воинской части от своих военнослужащих вимагає денежні средства за непривлечение последней дисциплінарної ответственности. Законно правильно. Він робив так, шантаж називається. Лякав, що я тебе посажу, я тебе то, я тебе все. Хлопці ж там питалися, давайте якось то все вирішимо. І він називав суми в районі 200-400 гривень, це увольнительно вийти до батьків. Якщо приїде дівчина, щоб на добу це було 500-600 гривень. Правоохоронці відреагували негайно. Разом із колегами з військової прокуратури Деснянського гарнізону працівники УБОЗу провели таємне розслідування та піймали корупціонера в погонах на гарячому. В ході проведення оперативно-розвідувальних мероприятий совместно з воєнною прокуратурою этот командир воинской части на гарячому при передачі денежних средств був задержаний. До правоохоронців із заявами про злочинні дії командира звернулися ще близько 10 бійців частини. Як з'ясувалося, офіцер постійно вимагав у військовослужбовців гроші за певні дії або бездіяльність. В ходе проведения санкционированного обыска в его кабинете была обнаружена тетрадь с черновыми записями, которые он вел, какие денежные средства он получал от солдат, кто ему денежные средства должен. Окрім цього, під час обшуку службового кабінету правоохоронці вилучили іноземну валюту та 10 тисяч гривень, а також бурштин вагою 300 грамів. За даним фактом порушено кримінальну справу. Згідно із законом, термін утримання за такий злочин становить від 8 до 12 років з конфіскацією майна. Він займався не тільки корупцією, а вивозом майна і всякими різними справами нехорошими. Це все дізналися в позаконних методах, що є другі люди причетні до цього. Спочатку жовтня було відкрито кілька кримінальних справ проти військовослужбовців, які намагалися нажитися на армії. Мова йде про крадіжки зброї та військового майна, підроблення звітних документів та вимагання хабарів. Виявлено два факти, які підпадають під статтю «Державна зрада», коли секретні дані зберігалися не на спеціальному комп'ютері, а таємна інформація за гроші передавалася співробітникам ФСБ Росії.